Добре себе почуваєте? Освітяни, держпрацівники, курсанти, поліцейські і просто небайдужі містяни у Кропивницькому донатять кров для цивільних та бійців. У нас час дуже важливо, крови потребують багато людей. Я не понаслышці це знаю, тому що в мене якраз від обільної потері, втрати крові загинув брат рідний. Тому я розумію, як це важливо там хлопцям, і ми вирішили підтримати всім департаментам. Зараз у нас війна, тому я вважаю, що це дуже потрібно. І ми, як освітяни, сьогодні прийшли допомогти нашим військовим. Донорська акція «До дня міста» тривала впродовж тижня. Підтримали кропивничан і медики. Я наразі здаю тромбоконцентрат, саме тромбоцити для пацієнтів, які цього потребують. Мотивація допомогти, звісно. Тобто допомогти людям, які цього потребують. Тобто пацієнтам та переселенцям, військовим. Задонатили кров до Дня міста більше 300 людей. Таким чином у нас кожен день практично здають кров багато людей. Кількість доходить і до 100 було у нас також. Ця кров іде не тільки цивільним пацієнтам нашого міста, області, районних лікарень, а і в прифронтові райони для надання допомоги пораненим захисникам нашим, воїнам ЗСУ. І хоч акція вже фінішувала, медики нагадують, кров потрібна завжди. Ми закликаємо здавати кров сьогодні і завжди, тому що кров – це дуже потрібна, потреба кров потрібна для рятування життя наших рятівників. І додають, один донорський донат може врятувати 3 життя. З вірою перемоги з Кропивницького Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.